И дари дяде. Дякую тобі, друже. Дякую. А це тобі. Пасенки. Тільки шевронів в тебе. Пасенки в дитинстві. Чотирирічний Даніїл – моє хобі. Він пригощає військовослужбовців, поліцейських, нацгвардійців цукерками. В обмін за це отримує шеврони. У воєнних це обіцяно, це добрі мужики, це тут за сьогодні весь каєчий. Це різні воєнні тобі виглядали, так? І паїчі. І це паїча, це паїча, от це паїча. Все почалось випадково, розповідає мати хлопчика. Він допомагав бабусі та мамі збирати гуманітарну допомогу. Побачив солдата та подарував йому цукерки, які були з собою. Так отримав свій перший шеврон, з якого і почалась колекція. Все почалося майже від початку. Ми почали з бабусею потрошки готувати. Познайомилися з волонтеркою, яка передає далі їжу, яку ми готуємо хлопцям. Ми побачили в інтернеті, що потрібно було передати хлопцям, хто що може зібрати по списку. Ми зібрали, пішли. Малий захотів прийняти участь. І ну, перше, що було, купили шоколадку і подарували хлопцям шоколадку. Так у нас з'явився наш перший шеврон. З тих пір якось цукерки в нього були завжди поруч, а шоколадки купувати кожен раз теж не було де і як. І він почав роздавати те, що є під руками. Колекція хлопчика нараховує більше 50 різних шевронів. Тут і наліпки поліції, Нацгвардії, а також шеврон його тата, який зараз серед захисників України. Папін шеврон де? На мене. От, на тебе. А які ти цукерки їм даруєш? Де ти береш ці цукерки? Купляєш, да? Ага, купляю. І що, ти приїжджаєш до них на пости і даруєш їм цукерки? Ага. Дякую. Пожалуйста. Він настільки до цього вже звик і йому настільки це подобається, що він буде йти по вулиці, і де б він не побачив. Навіть десь якісь малі ознаки, форми, навіть не по повній формі хлопці. Навіть в машині сидить, він вже знає, що має бути жовта стрічка на даний момент. І він біжить і пригощає цукерками. Навіть якщо хлопці брати не хочуть, він в кишеньку покладе. Цукерки Даніїл дарує хлопцям, щоб підняти настрій та додати мотивації захищати Україну. А шеврони зберігає на пам'ять про свою допомогу, розповідає Анастасія. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.